В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Три авто з іноземною реєстрацією розмитнили на Хмельниччині. Про це повідомив заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук. За його словами, процес митного оформлення відбувався за новими правилами. Митне оформлення транспортних засобів, які ввезені громадянами в період з 1 січня 2015 року до 25 листопада 2018 року, так звані, як їх в народі називають, євробляхи, здійснюється безпосередньо на митному посту Хмельницький центральний. Для того, щоб провести таке митне оформлення, необхідно громадянам необхідно звернутися сюди, доставити транспортний засіб безпосередньо сюди до нас в зону митного контролю і подати декларацію з сплату відповідних платежів. До декларації додаються необхідні документи, зокрема, документ, що підтверджує право власності на цей транспортний засіб, документ, який підтверджує вартість цього транспортного засобу, документ, який свідчить про те, що транспортний засіб знятий з обліку в країні, звідки він сюди прибув. І обов'язковою умовою є необхідний документ, який підтверджує право власності. Більше про нові правила розмитнення автівок дивіться у наступних випусках новин. Шість актів про порушення закону про автомобільний транспорт склали сьогодні в Хмельницькому працівники управління Укртрансбезпеки в області. Про це повідомив старший державний інспектор відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Олег Ваналюк. За його словами, сьогодні вранці працівники управління Укртрансбезпеки в області перевірили в обласному центрі 40 автобусів. Така ж перевірка відбулася нині у Кам'янці-Подільському. На даному заході сьогодні було перевірено близько 40 автобусів, складено 6 актів порушення законодавства про автомобільний транспорт. Основні такі порушення – це не працюють задні ходові вогні, не працюють споловочисники, відсутня в омивачу вода, додатково встановлені сідушки і один факт – це позагаражне зберігання транспортного засобу. Тобто транспортний засіб не зберігався у місці, де він має згідно договору зберігатися. Дорожньо-транспортна пригода за участі пасажирського автобусу та вантажівки сталася поблизу села Прибузьке Хмельницького району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, 49-річний житель Кам'янця-Подільського, який перебував за кермом рейсового автобуса, не впорався з керуванням та зіткнувся з припаркованою вантажівкою. За інформацією Інни Глеги, 6 пасажирів автобусу отримали травми та доправлені до Хмельницької обласної клінічної лікарні для надання необхідної медичної допомоги. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група Хмельницького відділення поліції. Алкоокуляри представили в управлінні патрульної поліції Хмельницької області. Про це розповідає прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. Ці алкоокуляри дають змогу відчути наслідки алкогольного сп'яніння. Одягнувши їх, потрібно виконати кілька вправ – пройтись прямою та кривою лініями, потім виконати кілька завдань на аркушах паперу. Ці окуляри діють на очі кожного, хто їх надягає. Тобто вони спотворюють світ таким чином, яким виглядом бачить світ саме на тверезій воді. Тобто це розмивчаті такі зображення та людина втрачає просто орієнтацію руху. У нас у використанні є 3 пари таких окулярів і ми їх будемо використовувати завжди під час проведення якихось масових заходів, щоб усі бажаючі могли зрозуміти, наскільки небезпечною є проблема керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Друге судове засідання у справі власника приватного акціонерного товариства «Проскурів» та народного депутата України другого скликання Івана Рудика відбудеться сьогодні о 14-й годині в Хмельницькому міськрайонному суді. Про це повідомляє прес-секретар міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, Івана Рудика підозрюють у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та звинувачують у відмові від проходження тесту на кількість алкоголю в крові. На судовий розгляд 27 листопада водій не з'явився. Підозрюваному загрожує позбавлення права керування транспортним засобом на 1 рік з накладенням штрафу у розмірі 600 неоподаткованих мінімумів. Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр підготував нову концертну програму до новорічно-різдвяних свят. Про це повідомив його художній керівник Тарас Безнюк. За його словами, такий концерт колектив влаштує щороку. Тарас Березнюк додає, цього року підготували нові твори. Концерт відбудеться 12 грудня о 18:00 в
Хмельницькому міському будинку культури. Вхід вільний. Є такі твори, які традиційно ми їх також виконуємо з року в рік. Це такі як попурі на новорічні теми і гурту Аби, і в лісу роділа сьолочка, як то кажуть, і новорічні твори. І програма така цікава, вона включає твори і наших українських композиторів, і такі як Френка Сінатру. В цьому році зробили наголос більше творів Френка Сінатри, Елли Фіцджеральд. І наших українських композиторів. Завершилось перше коло дитячо-юнацької футбольної ліги у Хмельницькій області. Про це розповідає заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За його словами, це змагання серед двох вікових груп – юнаків 2003 і 2004 та 2005 та 2006 років народження. На лідируючих позиціях ті команди, які загалом приймають участь вже не один рік. Ось це дитячо-юнацький футбольний клуб «Поділля», дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, місто Хмельницьке і Нетішин. Також добре почали ці змагання команди ДЮСШ номер 2 міста Кам'янець-Подільського і команда «Патріот». Це військовий ліцей, які в минулому році тільки взяли участь в наших змаганнях, а вже виступали в фінальній частині. Микола Кузнєцов додає, друге коло змагань розпочнеться в квітні 2019 року, де по три кращих команди з кожної підгрупи зіграють у фіналі в червні місяці. Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках новин. Побачимось!